В умовах воєнного стану громадяни мають два шляхи долучення до війська – за мобілізацією та можливість підписати контракт. У другому випадку військовозобов'язаний має можливість обрати частину, у якій прагне проходити службу, та посаду відповідно до навичок та освіти. Служба за контрактом – то добровільна служба. То людина приходить, сама збирає пакет документів, і ми оформлюємо її на контракт. Грошове забезпечення наразі становить від 20 тисяч гривень, в залежності від вислуги років. Якщо людина до того служила, то буде більше від посади і від підрозділу. Якщо підрозділ приймає участь безпосередньо в бойових діях, то винагорода буде 30 або 100 тисяч. Підписання контракту – це ряд переваг. Гідна заробітна плата, речове забезпечення, медичне обслуговування, пільги від держави та можливість кар'єрно зростати, кажуть військові. Забезпечення житлом або відшкодування за піднайом житла. Харчове забезпечення, також речове забезпечення або теж компенсація йде. Далі – медична, безоплатна медична допомога військовослужбовцю та членам його родини. А далі, також військовослужбовець може отримати перше офіцерське звання, якщо він сержант або солдат, шляхом вступу у вищі військові навчальні заклади. Мінімальний розмір грошового забезпечення у військовослужбовця першого року служби стартує від 20 тисяч гривень. Для контрактників доступні і чимало державних та соціальних програм. Безкоштовне медичне та санаторне курортне забезпечення для військовослужбовця та його членів сімей. Та можливість отримання власного житла. Для оформлення контракту потрібно зібрати пакет документів. Також пройти додатковий професійно-психологічний відбір та перевірку. У перспективі є можливість навчання за кордоном. Коли людина підписує контракт, вона підписує безпосередньо не з нами, не з відділом або відділенням РТЦК, а з бойовою частиною або з частиною забезпечення. Іде навчання. Місяць іде навчання у наших навчальних підрозділах. Далі, якщо людина показує себе з гарної сторони, що вона до чогось має хист, то його можуть направити за кордон. Також від місяця до трьох місяців навчання триває за кордоном. У мене були контрактники, які їздили в Чехію, Великобританію, багато куди їздили. Військовослужбовець має бути фізично здоровий, придатний. Тому що якщо він попадає в бойову частину, там треба вміти і бігати, і рухатись, тому краще мати фізичну підготовку гарно. Але якщо має військовозобов'язаний якісь обмеження, він може піти служити в частину тилового забезпечення. Тобто він не буде приймати участь безпосередньо в бойових діях. Щоб укласти контракт, громадянину потрібно звернутися до ТЦК та СП, де фахівці нададуть інформацію щодо посад та підрозділів, у складі яких доброволець може служити. Також фахівці радять не чекати повістку, а самому обирати посаду та підрозділ для проходження військової служби.